Вони відобразили молоді роки Тараса Шевченка, коли він у Санкт-Петербурзі в парку замальовував свої рисунки. І якраз йому було тоді 37 років. Якраз в Санкт-Петербурзі він написав свої найкращі твори. І на цьому пам'ятнику заслужені художники, скульптори відобразили, що він має книжку в руках, де він записує свої кращі твори, а також він ще був художником. Відобразені холсти, які він ще не використав, так само краски. І ще основний елемент даного пам'ятнику – це є кобза. І так в народі пішло, що Тарас Григорович Шевченко – це є кобзар. Він один такий в світ. Приїжджав Шевченко-знавець і сказав, що в світі налічується 1300 пам'ятників Шевченка. І наш пам'ятник війшов якраз у цю книгу, де відображено всі фотографії пам'ятників Шевченка. Це виготовлено в одному екземплярі. То ми пам'ятаємо Помаранчеву революцію, пам'ятаємо Революції Гідності, потім почалася війна, 13-й рік, яка продовжується до сих пір. І ті умови, якими знаходилася Україна, не було часу приділити більше пам'ятнику Тарасу Шевченку.